У відео широко обговоримо подання або не подання форми 20АПП, тобто про місце здійснення діяльності. Обговоримо практичні нюанси, кому можна подавати, кому можна не подавати, які ризики та штрафи за це можуть бути, а також обговоримо деякі практичні речі, як подавати форму 20АПП, наприклад, якщо ви працюєте з коворкінгу, чи з дому, чи з кафе. Тому обов'язково додивляйтесь до кінця, відео точно буде корисне для всіх ФОПів та юридичних осіб. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, я та моя команда із 8 професіоналів надає юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Якщо хочете отримувати безкоштовні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на відео. Коли ви здійснюєте свою підприємницьку діяльність на основі якогось майна, яке підлягає реєстрації, наприклад, земля, нерухомість або автомобілі, вам про це майно додатково потрібно повідомляти податкову. Причому це правило про повідомлення податкової про здійснення діяльності на основі якогось майна, воно актуальне як для ФОПів, так і для юридичних осіб, незалежно від системи оподаткування, як на загальній, так і на спрощеній системі оподаткування. Причому не залежить, чи це майно вам належить на праві користування, власності чи оренди, на всі випадки і всі способи володіння майном цю форму потрібно подавати. Якраз для технічної реалізації можливості подати в податкову повідомлення про майно, на основі якого ви працюєте, існує форма 20АПП, якою якраз ви списком повідомляєте майно, яке ви використовуєте в підприємницькій діяльності. Знайти форму 20АПП та подати можна через електронний кабінет платника податків. Для цього треба перейти в меню ведення звітності, обрати рік, в якому ви знаходитесь, наприклад, 23-й, місяць, в якому ви знаходитесь, наприклад, лютий, і нажати кнопку «Створити». І в категорії і далі обрати F3 запити. Після цього переходьте на орієнтовну сторінку, так, третю, і там буде якраз повідомлення за формою 20АПП, там ви його знайдете. Тобто, як ви зрозуміли, повідомлення 20АПП дає податковий перелік майна, на основі якого працює ваш бізнес. Нерухомість, земля, автомобілі і так далі по списку. Якщо говорити про конкретний приклад, то якщо у вас магазин, то є конкретна адреса, де цей магазин знаходиться, ви про це повідомляєте. Якщо у вас якась оптова торгівля, чи ви маєте склад, ви повідомляєте про цей склад. Якщо ви товари між магазином і складом переміщаєте на автомобілі, то ви повідомляєте про цей автомобіль. Все це повідомляється в податкову по 20АПП. Ключове питання, яке виникає при поданні форми 20АПП, це те, а що мені буде внаслідок того, що я подав цю 20АПП? Які є з цього плюси, що воно мені взагалі дає? Насправді, про штрафи та санкції за неподачу 20АПП ми поговоримо трошки далі, а зараз я обговорю з вами три нюанси, які я бачив на практиці, коли без 20АПП фактично не обійтись. По-перше, якщо ви реєструєте касовий апарат, то технічно процедура виглядає так, що вам потрібно подати форму 20АПП про місце здійснення своєї діяльності. І зареєструвати касовий апарат без подання цієї форми неможливо. Все це пояснюється тим, що в фіскальному чеку є розділ в чеку, а саме цей розділ про адресу здійснення діяльності і адресу, де цей чек вибивається. І ця адреса якраз підтягується з поданої вами форми 20АПП. По-друге, якщо ви платник ПДВ і не хочете, щоб ваші податкові накладні блокували, то однозначно вам треба подавати цю форму 20АПП, тому що податкова в разі відсутності форми 20АПП, скоріш за все, буде активно блокувати ваші податкові накладні, оскільки буде розглядати ваш бізнес як фіктивний. До речі, про цю фіктивність бізнесу навіть податкова на своєму сайті зазначає, як ви зараз бачите на екрані в новині, де податкова пояснює про форму 20АПП, вказано, що якщо цю форму не подати, то бізнес виглядає фіктивним. Ну і по-третє, те, що ви найбільше любите, це фінансовий моніторинг. Як ви знаєте, банки, а також Нова Пошта можуть вас запитувати про те, чи ваш бізнес не є фіктивним, і вам потрібно це підтверджувати поясненням. І якщо ви до пояснення додаєте 20АПП і повідомляєте те, що ви подали в податкову цю 20АПП, маєте квитанцію 2 про прийняття 20АПП, то в такому випадку очевидно, що ви перед своїм контрагентом, банком чи Новою Поштою показуєте те, що ви законно діяльністю займаєтесь, що ви виконали всі свої податкові обов'язки, і це, звичайно, що позитивно впливає на сприйняття вашого бізнесу. Таким чином, 20АПП вирішує питання реєстрації каси, обов'язкове для платників ПДВ і корисне для фінансового моніторингу. Давайте зараз обговоримо конкретні ризики. А що буде, якщо подати 20АПП, чи навпаки не подати? Я говорю про штрафи та перевірки. Почнемо з ризиків, які вам треба розуміти при подачі форми 20АПП. Якщо ви подали її, ви конкретно податково проінформували про адресу, де ви працюєте. Конкретну адресу, куди до вас можна прийти. Якраз саме подання цієї форми 20АПП відкриває
відкриває для податківців можливість прийти за цією адресою і проводити фактичну перевірку, адже в них є конкретна адреса, і чому б не завітати і не перевірити підприємця у форматі фактичної перевірки, де вони можуть, наприклад, перевіряти оформлених працівників, касову дисципліну, робити контрольні закупки і так далі по протоколу. Якщо ви 20 ОПП не подали, то очевидно, що в них конкретної адреси, де ви працюєте, немає. Є лише адреса реєстрації. І, звичайно, це певним чином ускладнює проведення такої фактичної перевірки. Тому на це, звичайно, треба звертати увагу. Що буде, якщо не подати форму 20 ОПП, нам відповідає стаття 117.1 Податкового кодексу України. За неподання форми 20 ОПП для ФОПів передбачена штрафна санкція в розмірі 340 гривень, це для ФОПів. Для юридичних осіб передбачена штрафна санкція в розмірі 1020 гривень, і причому зверну вашу увагу, що передбачена лише штрафна санкція і немає обов'язку усунути порушення, тобто заплатило штраф і порушення далі існує. Проте, на щастя, є певна хороша новина, і зі штрафом не все так просто, є хороші новини. Згідно роз'яснення податківців, під час дії воєнного стану штрафні санкції за неподачу 20 ОПП не застосовуються. Все це є підтверджено в інформаційній системі ЗІР податківців. Все це діє завдяки пункту 69 прикінцевих перехідних положень Податкового кодексу, який ще, на щастя, не скасували, і цей пункт якраз забороняє податківцям штрафувати вас за неподачу форми 20 ОПП. Сподіваюсь, що переглянувши мій такий аналіз, ви собі кожен сам прийняв для себе рішення подавати чи не подавати 20 ОПП, тому що це ваша, знову ж таки, відповідальність, і ви це повинні розуміти. А все ж таки для тих, хто вирішить подавати цю форму, коротко проговорю нюанси, які теж потрібно розуміти. В основному 20 ОПП, очевидно, що треба подавати за тим місцем, де ви реально працюєте. Якщо ви, наприклад, працюєте з дому, то подавайте домашню адресу. Але потрібно усвідомлювати, якщо ви подали домашню адресу, то вас можуть позбавити пільги податку на нерухоме майно і донараховувати податок за нерухоме майно за вашу приватну нерухомість. Крім того, якщо ви працюєте з коворкінгу постійно з одного місця, то, скоріш за все, у вас буде договір оренди і тоді подавайте адресу 20 ОПП вашого коворкінгу. Якщо ви постійно міняєте місце здійснення діяльності кафе, коворкінг, інше місце, то в такому випадку зазвичай подавайте домашню адресу реєстрації, це буде більш ніж окей. Причому також хочу заакцентувати увагу для платників, які є на спрощеній системі оподаткування. Ви, коли отримаєте витяг платника єдиного податку, у вас там є місце здійснення діяльності. Так от, це місце здійснення діяльності ви можете вказати по території України чи конкретну адресу, воно на 20 ОПП ніяк не впливає. Все одно окремо 20 ОПП потрібно подавати. Тим не менше, на цій позитивній ноті не переключайтесь, нажимайте зразу на наступне відео, яке бачите на екрані, де я детально розповів актуальну інформацію про КВЕДи. Впевнений, це відео вам буде корисним. Побачимось в тому ролику.